Друзі, вітаю вас. Доброго ранку. В кого ранок? Так, а щось в мене тут. Щось я вже намутив. Чогось моє обличчя дуже темно, а темне воно, тому що воно напроти неба. І треба щось зробити якось так. І саме так воно не працює. Ще мені починають всі дзвонити, коли мені це не треба. І все таке інше. Ну, що я можу зробити? Так, що мені робити з обличчям? Так, пішло відкриватися все, що мені не треба. Привіт усім. Зараз я спробую якось щось. О, так буде краще, да? Бо небо становиться дуже яскравим. Хотів сьогодні звернув увагу після свого вчорашнього етеру, як людина написала знову таку річ, яка мене, от, чесно кажучи, трошки починає вже дратувати. Мова йшла про те, що я розказую, як в Сполучених Штатах. Це було таке відео, де було дуже все темно, нічого не було видно. І на прикладі свого райончику, де я мешкаю, я розказував, як девелопери, тобто забудовники, розвивають інфраструктуру, як вони будують будинки, як вони роблять те, як вони роблять все. І людина написала, я є сам будівником, і в нього було питання, а чи можна будуватися самому? Ну, люди будуються самі, лише випадки, які я точно знаю, що такі випадки є. Це коли ти десь тут в пустелі, живеш далеко від інших людей, і от тобі нема чого робити. В мене є знайомий один, який з якоїсь паперу, який в рецайклінг йшов, да? І з якогось ще там якась глина, ну прямо там вона, клей називається це, да? Вона тут в пустелі, де завгодно. І він якось такі формочки робив, і такі цеглинки, це він таку хижину дяді Тома побудував. От, це єдиний раз бачив. А взагалі люди користуються професійними послугами тих, хто знає, як це робити. Ті, хто роблять це постійно. І коли будують будинок, то цей будинок будується дуже багатьма різними підрядчиками, якщо можна так сказати. Да? Одні люди займаються, фірма конкретно займається лише дверима та вікнами. Друга фірма займається електрикою всією. Друга фірма займається всією ізоляцією. Третя фірма займається фундація та інфраструктура самого будинку і все таке інше. І все це вони роблять. Після того, як вони своє зробили, там все поетапно, дуже так чітко по розкладу розписано, коли ті починають, коли ті продовжують, коли що і як. І замовник це приймає, і він приймається з інспектором, який інспектує, щоб все відповідало building code. Building code – це є будівництвий закон. Тобто все повинно бути згідно законодавства, да? Яка розетка, де вона може бути і все таке інше. І от людина каже, ну я же можу, як він там точно написав, я йому написав, чи вряд чи ви якісні їх побудуєте, чи щось таке, і він пише, ну я розумію, що вони якісніше це зроблять і краще, але, оце слово але, і далі він пише, але я сам будівник, я думаю, що може це буде дешевше. І от розумієте, я те відео зробив не про Реведжука, але коли ти з дикунами маєш справу, то дикуни все приймають на свій власний рахунок. Бо відео було не про Реведжука, а відео було про слово «але». І от давайте зараз спробую знову про це слово зробити нове відео, бо за те мене забанили і взагалі це справжня катастрофа, тому що моя основна сторінка, я не можу її користуватися ще 24 дня. І я звертаюся до тих, хто мене шукає, мені пише на старий аккаунт. Я як собачка можу тільки зрозуміти, але щось сказати не можу на тому аккаунті. Тому, коли ви пишете і починаєте там нервувати, що я вам не відповідаю, зверніть увагу, що я читаю, але чомусь я не відповідаю. То треба, значить, починати роздумувати, чому він може не відповідати. Може тому, що його забанили. Це один з варіантів такий, да? От. І що відбувається?
відбувається те, що кажуть люди до слова «але», воно має сенс. Те, що люди кажуть після слова «але», це починається або псевдологіка, або самі себе заколисують, або придумують ну просто якусь маячню. Ну просто якусь маячню. Це відео саме про слово «але». Давайте не будемо це слово казати взагалі. Ну, тобто, без нього не можна, да, ми розуміємо це. Але до того, як ви починаєте якісь аргументи аргументувати, в Фейсбуці, наприклад, да, тобто, якісь аргументи починаєте, дуже добре подумайте, коли ви застосовуєте це слово. По цьому слову, я ж кажу, я по рахоботі всіх одразу вичисляю. Я всіх людей, які... Бо вони кажуть, так, в Америці, там, так, так, але, і починається, а у нас, да, там, в квартирі квас, чи щось таке. Люди починають просто придумувати якусь маячню. Не треба нічого придумувати, все насправді дуже просто, все можна спростити і все можна зробити, і не треба ніяких собі придумувати умовностей. І люди починають придумувати собі умовності і починають цим створювати собі перешкоди кожного разу. Чомусь, ну, людям це... Ну, це хвороба, я вважаю, психологічна, і вона масова. Бо є масове зомбування, да? Якщо ми подивимося, наприклад, на Північну Корею і на Південну Корею, то ми побачимо дуже велику різницю в ментальності цих людей, да? Це відбулося, ну, в Північній Кореї за допомогою, да, агітації та пропаганди відбулося масовий психоз, це називається. От. І в Україні, я вам категорично заявляю, існує теж якийсь масовий психоз. Насамперед, він з приводу того, що люди, головний для людей пріоритет – це з'ясування відносин. Непрестанне, постійне. Постійне, непрестанне з'ясування відносин. Люди мають величезніший комплекс неповновартності. Величезний. Це просто величезний комплекс неповновартності. І з цього виходить і егоїзм, і з цього виходить бажання витерти ноги об когось. І якщо ви подивитесь на половину суперечок в Фейсбуці, да, або навіть в реальному житті, ви побачите, що люди просто аргументують один з одним лише для того, щоб доказати, що він там краще або розумніше за свого співбесідника. Це є, якщо хтось не розуміє, я вам американські зараз цінності розказую, які є не просто американськими, вони є світовими в сучасному суспільстві. Це є одною з ознак комплексу меншовартності, неповноцінності. Коли людина починає когось пхати, особливо коли людина явно слабкіша за нього, і ця людина, співбесідник, починає його мочити, як то кажуть, да, це... не ознака сили, це не ознака крутості в сучасному світі. Це ознака того, що ти не впевнений собі і що тобі треба на слабкому доказати самому собі та продемонструвати начебто всім навколо себе свою силу. Бо силу треба демонструвати тому, хто в неї не впевнений. Хто в своїй силі впевнений, там демонструвати нема чого. Зрозуміло, да? І постійно, коли у нас був консорціум і ми працювали, у нас був американський колектив, чисто американський колектив. І в цей колектив почали додаватися українці, які приїжджали, який там хтось з діаспори, все таке, це було в Вашингтоні. І коли вже з'явилося, скажімо так, три діючих особи, а потім ще більше, американці почали мені казати, що вони не можуть зрозуміти, що відбувається. Бо почалося дуже велике відволікання від справ. І ми почали це обговорювати, і ми прийшли до висновку, що ці люди почали якісь незрозумілі інтриги. Ці люди просто почали якісь постійні з'ясування відносин, якісь інтриги, якісь розбори, якісь почали розділятися і всіх інших за собою тягнути. Тобто, зазираючи в очі американцям, вони почали нашоптувати, наговорювати про других і намагаючись розтягнути усіх на різні, скажімо так, угрупування, да? Угрупування, які між собою чомусь постійно повинні з'ясувати якісь відносини. І це абсолютно незрозуміло було американцям. Мені це просто нагадало, звідки я. Я вже від цього відвик, я це спам'ятав. І це я бачив не тільки в ці, коли я поїхав в Україну і ми почали робити цю інтернетну телевізійну студію, саме з такими проблемами ми постійно зіштовхувалися. І мені
Навіть як маленьким дітям прийшлось писати спеціальні мемо і змушувати людей, колектив патріотичний, проукраїнський, адекватні, здається, люди всі, да? Але ці люди тільки збираються 5, 8, 10 людей, починається оце боротьба, незрозуміла боротьба починається. І це воно має відношення до усього українського суспільства. Це каже про те, що це саме є вашим пріоритетом. У багатьох людей це є пріоритетом. Чомусь, ну я знаю чому, тому я вам пояснюю. Чомусь треба між собою розбиратися, да? І з цього починаються і сварки, і з цього починається це роздріблення. І це, коли переходить вже національний рівень, це пояснює, чому люди не можуть між собою об'єднатися. Чому? Тому що у них не Україна понад усе, повторюю, а своє его понад усе. Цим людям треба доказати, що саме вони правильні революціонери, або вони краще за інших знають, або ще щось. Я вам скажу чесно, це відбувається за того, що люди не впевнені в своїх силах. І для цього є, як це сказати, основання, да? Чи як це правильно сказати? Розумієте? Для цього є. Чому? Тому що я вам скажу чесно, після 20 років в американському суспільстві, 25 років фактично свого життя я прожив в західному суспільстві, це включено Німеччину, ну коли я стикаюсь з працездатністю, ефективністю, да, скажімо так, професійними якостями українців, ну я вам чесно скажу, на тисячу, якщо одного чи двох адекватних людей по праці, чисто по питанням праці, якщо я знайду людей, які більш-менш відповідають сучасним критеріям, то це ще добре. З тисячі, якщо я знайду одного чи двох. Розумієте? Тобто, люди, які заявляють про те, що вони знають, який правильний революційний шлях повинен бути, як там правильно щось треба робити, з чого починається зміна суспільства, і всі ці інші там філософські, революційні діла, або ще якісь діла. Ну, я вам чесно кажу, що з цих людей, ну, їх, по-перше, їх і тисячі не набереться, да? І з цієї тисячі, от цього одного-двох я навіть знайти практично не можу. Це, як правило, якийсь аутсайдер, наприклад, той же Майкл Саакашвілі, який, ну, суспільству він не підходить, да, він не такий, він не сякий. Ну, там просто вже на рівень дикунства це йде, коли національність людини починають обговорювати, то це є ознака дикунів в 21 сторіччі. Хто цього не знає? Хто, повторюю, хто обговорює не ділові якості людини, яку треба на якусь менеджерську посаду в країні, наприклад, да, думати, прийняти його чи не прийняти, і люди починають обговорювати його національність, то це люди є дикунами, незрозуміло з якого часу, це абсолютний анахронізм, це абсолютно, ну і відповідно, і живуть вони як дикуни. Питання в тому, а чому діти повинні страждати за тих людей, які мають таку ментальність дикунів. Це саме стосується націоналізму. Багато людей взагалі не розуміє, що таке націоналізм. Багато людей пишуть, що націоналізм – це щось таке, що це нацики, да? Що це щось таке неправильне, от подивитися на Америку. І ці люди, ну вони не те, що дикуни, а вони абсолютно безграмотні. Це безграмотні аборигени, які не розуміють, що Сполучені Штати Америки побудовані на націоналізмі. Це є націоналізм. One nation under the God, вони кажуть, розумієте? І вони присягу в школі дають школярі нації і прапору. Нація – націоналізм. Ці люди не розуміють, що таке націоналізм і що таке нацизм. І люди думають, що нацизм – це виключено Третій Рейх, да? І Гітлер. Ні, нацизм має дуже багато форм, багато виглядів. І люди цього не розуміють, і люди це плутають і починають придумувати якісь неіснуючі якісь теорії, да? Псевдотеорії, тобто. І оце все наша біда. І починається вона слово «але». Коли ми кажемо те, що має сенс, коли ми кажемо якийсь факт, це те, що я казав в тому відео, коли ми кажемо якийсь факт, а потім ми кажемо «але» і починаємо щось після цього казати, то, по-перше, це те, що до слова «але», як мені підсказала одна, дітей в Німеччині вчать, що те, що хтось каже до слова «аба» по-німецьки – це «але», то це не означає, це є, як правило, факт і правда, але це не те, що людина хоче сказати. Вона просто цим намагається вам запудрити мізки. А от після слова «але» людина каже, що саме вона думає. Але, як правило, в нашому українському варіанті це є
як правило, псевдологіка, або маячня, або виправдання якоїсь неправильної діяльності, або щось таке. Зрозуміло, да? Тому давайте звертати увагу на слово «але». Давайте звертати увагу на слово, хто це слово використовує частіше. І давайте самі будемо намагатися це слово не використовувати, а оперувати саме здоровим глуздом. Це перше. І друге, будь ласка, ну перестаньте вже бути такими закомплексованими. Перестаньте доказувати щось одне одному, які ви розумні. Ну, по правді скажу, ви не розумні. Ви не професійні. Ви не вмієте майже нічого. Ви не вмієте майже нічого, не думайте. Мені людина позвонила і розсихувалась, і кинула трубку, яка має якусь там вищу освіту з IT-технології, якийсь програміст. Наша розмова дійшла до того, що він сказав, то що, ти хочеш мені сказати, що в Америці не планова економіка? І я почав сміятися, і він психанув і кинув трубку. Він впевнений, що Сполучені Штати живуть за плановою економікою. Це людина з вищою освітою. Це не вища освіта. Це не вища освіта, це бумажка, це якийсь сертифікат, якщо він навчився на кнопочки тицять на комп'ютері, і він може скласти якийсь калькулятор побудувати на якомусь там C++ або ще якомусь мові програмній. І все. Розумієте? Ви багато не вмієте, ви нічого майже не вмієте. Воно, ну, по хазяйству і видно. У вас дуже-дуже рідкі люди, які щось вміють. Розумієте, посадити картоплю, викопати її, потім почистити і зварити борща – це ще не вміння. Це навички, які, ну, там, з покоління в покоління передавалися. У вас не вміють побудувати будинок. У вас не вміють побудувати сучасний літак. Не дивіться на цю мрію. Це все від Радянського Союзу залишилось. Це було із-під палки. Ці всі КБ працювали. Все це на заході технології ворували, крали все. І на цьому вже щось ліпили, щось будували. Розумієте? Щоб це сталося, треба створити умови, треба створити оранжерею, треба створити цю теплицю, в якій наші діти вже отримують нормальну освіту, і вони вже будуть створювати бетмобілі, літаки невідімки сучасні, да? Сучаснішу зброю. І все це вони створять. Ми не вміємо це робити. Я чомусь навчився на Заході. Ви нічого не вмієте. Піти на будь-яку конференцію, на будь-які ці діла, послухати людей. Ну, нормальні люди, американці, всі, хто там німці, вони просто, ну, вічливість свою демонструють. Вони вічливо вам потискають ручки і щось кажуть. І все, вони йдуть і кажуть, Боже, який дурдом. От що вони кажуть за вашими спинами. Ви це повинні розуміти. Ви нічого не вмієте. Ви навчилися лише заздрити одне одному. Лаєтеся один з одним. І це не просто, що ви навчилися, це культивувалося, бо в такому режимі краще, щоб одне на одного стучало, і щоб НКВС завжди могло прийти і знешкодити того, хто справді якусь загрозу цьому суспільству радянському. Да? А зараз воно ще гірше стало, воно не просто якесь радянське, пострадянське, а таке олігархічно нелюдське, незрозуміло яке. Зрозуміло, так? Да? Оцього ви повинні себе силою змусити позбавитися. Силою ви повинні себе змусити позбавитися. Ми будемо робити конгрес. Якщо цей конгрес не дати жорсткі правила, такі, як я колись давав на своєму цьому маленькому телеканалі, да, інтернетному, якщо не, людям не дати якісь жорсткі правила, знаєте, що цей конгрес перетвориться? Я не хочу Миколу Маломужа ображати, але той конгрес, чи Вічі, чи що він там збирав, ну це просто балаканина була, яка призвела ні до чого. Ну, зібралися, побалакали і розійшлися. Бо люди не вміють. Люди не вміють, вони не навчені. Вони не розуміють сучасних концепцій. Да, рибу ловити і їсти. Це ми вміємо. Да. Розумієте? Тобто навіть для цього конгресу будуть прописані жорсткі правила. Жорсткі правила, що ми робимо на цьому, щоб він був продуктивним. Він повинен бути продуктивним. Ми зробимо адженду, тобто розклад, і всім буде все зрозуміло. І щоб висказати свій кейс, треба, ну, 5 хвилин будуть, 10 і максимум 15 хвилин регламент буде. І за цей час треба все стисло сказати. Якщо в тебе 5 хвилин регламент, а в тебе на 3 сторінках історія твоя, да, ти свідок якихось серйозних подій, то це треба вмістити в 5 хвилин. Тобто що треба?
треба все зайве, всю воду, всі ці емоції, все це треба викинути і залишити лише факти. І тоді, коли ми будемо опиратися фактами, а не просто емоціями, да, тоді ми можемо більш ефективно вмістити в цей відрізок часу, який в нас буде, да, і досягнути якогось результату. Це елементарщина, який тут вчать ще в школі починають. Да? От. І зараз, наприклад, я розмовляю з дівчинкою, да, 11-річною, і я їй розказую, як буде в Америці. Що вона приїде і в класі, я їй пояснюю, що в класах кожного року всі нові діти, всі класи міняють між собою всіх дітей, щоб вони набагато більше між собою інтерактували. Я їй кажу, ти коли підеш вже наступний клас, то з минулого класу в тебе, ну, може, 5 дітей буде, всі інші будуть зовсім нові для тебе. І на кожному занятті ти можеш сідати, де ти хочеш, в будь-якому місці в класі ти можеш сідати. Я питаю, у вас як сидять? Вона от сидять, як посадила вчителька. Розумієте оцю різницю? І ось цих дітей виростають потім люди, які навчені робити результат, які самі себе навіть привчають, що це погано других людей обговорювати. Ну не просто ж так сказано, що великі люди обговорюють ідеї, середні люди явища і маленькі люди обговорюють інших людей. Треба перестати обговорювати інших людей, треба обговорювати явища. І саме тому, що у вас комплекс неповновартності, саме тому, що ви звикли обговорювати інших людей, звідси йде і важдізм, звідси йде, я йому вірю, я йому не вірю. Не треба нікому абсолютно вірити, треба наймати на роботу працівника. Ну що тут незрозуміло? І якщо він не справляється зі своєю працею, він звільняється. Якщо він справляється, то йому роблять підвищення, да, і створюють ще кращі умови роботи. Бо це вигідно тим, хто його наймає на роботу, правильно? Все дуже просто, не треба нічого вигадувати. Не треба на якийсь ентузіазм все ставити, що от треба, щоб в них була політична воля. Що за маячня? Як чую цю політичну волю, я одразу бачу перед собою дикуна, який не розуміє, як працює сучасний гавермент, як працюють відносини сучасні, соціальні, да? Між слоями населення, між там, хто в уряді, хто там сплачує їх зарплату і все таке інше. Розумієте? Яка політична воля? Їх, або коли люди кажуть, їх треба змусити щось робити, ну це вообще вже. Що ж це у вас таке? Ну як можна їсти виделку, яку треба змусити, щоб вона наколювала, бо вона, ну, на неї неможливо наколоти, її треба, я не знаю, що там робити, щоб на неї наколоти ту лапшу якусь, чи вермішель, чи ще щось. То ви ж викинете цю виделку і підете, візьмете нормально, правильно? А от уряд чомусь, який набагато більш, якби, відповідальність, ніж у віделки простої, да? От уряд ви чомусь хочете змусити щось робити, да? Або там, щоб в них політична воля якась з'явилась, або ще щось. Ну така вже, ну дикунство, така маячня, що я вже не знаю, що казати з цього приводу. І все починається з але. Все починається з але. Все починається, так, ми знаємо, Америка могутня, розквинута держава, але і пішло. А у нас чайки бороздили Чорне море. А у нас Конституція Піліпа Орлика. Це я чув в Херсоні. А у нас те. А у нас це. Та що ви кажете? Правда? Може у вас ще 4 ноги, 3 руки, 2 носи, я не знаю, там, 8 вух. От. От такі у нас справи, такі у нас проблеми. Запам'ятайте, коли ви з кимось сперечаєтесь і намагаєтеся доказати, насамперед вами рухає не пошук правди, бо коли вами рухає пошук правди, ви людину цю намагаєтесь навчити, не переконати силою, да, або там погрозами, або ще чимось, да, ви намагаєтеся людину навчити. Коли ви починаєте цю людину просто душити, то це ви хочете на цій людині продемонструвати, який ви знаючий, крутий і взагалі краще за нього. І це є наслідком комплексу меншовартності, який у вас, значить, існує, якого треба позбавлятися. А Конституція сама гарна, да, це, я ж кажу, це люди, які її навіть ніколи не вчитувалися в неї, просто не вчитувалися. Конституція, яка прописує, що там повинні сидіти депутати по 5 років, з нації, в якої є тенденція
на кумовство, да, протекціонізм та інші корупційні справи, а американці своїм не дозволяють більше 2 років там сидіти, то це, ну, про все каже. Це каже вже про все. Добре, дякую за увагу. До наступної зустрічі. Зробимо обов'язково інструкційне відео для свідків, хто буде на конгресі, для делегатів. Буду звертатися до усіх патріотичних, націоналістичних та інших організацій, що, будь ласка, це ваш шанс. Це ваш шанс привести свого кандидата в єдині кандидат, народні кандидати в президенти України. У вас нема бюджету, у вас нема таких сил, щоб побороти олігархів. Повторюю, у вас цього нема. Я вам як, ну, не знаю, я не політтехнолог, але я знаю, що я кажу. Бо я є аналітиком. Я розібрався з тим, що у вас відбувається. Нарешті. Я розібрався повністю. У мене питань нема. Коли мені починають хтось писати такі великі аркуші і роз'яснювати, що у вас відбувається, я вам повторюю, не треба цього робити. Я розібрався від А до Я, що у вас відбувається. І ви не переможете олігархів, якщо ви будете думати, що от прийде Юля, да, або прийде там хтось ще такий, і тоді наш правий сектор, або наша свобода, або наша там батьківщина, або ще щось, і тоді от ми зробимо так, як у нас в програмі все це написано. Нічого ви не зробите, ніхто не прийде, нічого там не буде. Це все олігархічний цирк, який продовжується вже дуже багато років. Постпартійні діточки, діточки партійної радянської номенклатури, продовжують царювати в Україні. А ви дуже сильно відволікаєтесь на свій власний комплекс меншовартності, намагаючись доказати, що, що там і як, і занадто багато гей-паради та геї взагалі вас якби є пріоритетом. Я думаю, геї не є загрозою. Я класичного виховання, я республіканець, я за консервативні цінності, але я думаю, не геї загрожують Україні, а справжні підараси в поганому смислі цього слова, розумієте? А ви дуже на геях там, ну, ну зрозуміло. Ну, я ж повторюю, це комплексне цей меншовартності і все. Такі от справи. Добре, дякую вам за увагу, і, ну, ми будемо зараз спілкуватися. Я знаходжусь вдома, просто трошки зайнятий тут різними ділами. Будемо спілкуватися.